З вас цей день буде символічним відкриттям нових перспектив у своїй долі. Усвідомленням того, що ми, представники сьогоднішньої молоді, у відповідь за майбутнє своєї держави. Поаплодуйте, будь ласка, зараз гучніше, адже для вас співатиме Інна В'ялова. Доброго вечора, шановні богородчанці! І сьогодні для вас гарна українська пісня! На цій сцені. Тому що востаннє на ній я стояла ще такою маленькою-маленькою дівчинкою. І мені безмежно хочеться подякувати організаторам цього прекрасного дійства. Тому що так вже сталося, що нашій молоді у Богородчанах нема що робити. І насправді від сьогодні я надіюся, що це буде гарною традицією, яка буде відновлюватися. Тому що колись були тут такі прекрасні гулянки у нашому чудовому парку. І за це я хочу подякувати голові селищної ради Зарембі Ростиславу Дмитровичу, тому що, звичайно, якби не він, не знати, скільки би ще часу занепадав такий прекрасний куточок наших богородчан. Я хочу, щоб ви щиро поаплодували Ростиславу Дмитровичу. І я надіюся, що ми будемо продовжувати гуляти у нашому парку. І слідуюча пісня звучить для вас! І для Ростислава Дмитровича! Хе-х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 е
Гарного вечора вам, любі богородчанці!